Суддя Тернопільського міськрайонного суду Ірина Марциновська закрила справу щодо міського голови Тернополя Сергія Надала у зв'язку з відсутністю складу адміністративних правопорушень. Йдеться про конфлікт інтересів під час преміювання. Як свідчить обставини, встановлені судом вище, розмір цих виплат жодним чином не визначався Надалом. Відтак, останній не мав дискреційних повноважень при його визначенні, та як наслідок не мав приватного інтересу під час підписання указаних у протоколі розпоряджень. Згадані розпорядження прийняті не тільки стосовно міського голови, а й відносно працівників Тернопільської міської ради. При цьому в усіх випадках розмір визначення міському голові премії та матеріальної допомоги не перевищував максимально можливого рівня розмір матеріальної допомоги міського голови дорівнював, був однаковим розміром доплат працівників ради, а розмір премії навпаки був меншим від розміру премії заступників міського голови та деяких керівників структурних підрозділів. Суддя постановила закрити відносно Надала Сергія Віталійовича провадження у справі про адміністративні правопорушення, передбачені частинами 1-2 статті 172 з позначкою 7 КУпАП у зв'язку із відсутністю складу адміністративних правопорушень. За словами Ірини Марциновської, згідно із законодавством, НАЗК мало би складати протокол про адміністративне правопорушення в присутності Сергія Надала, а не надсилати копії поштою. НАЗК порушено вимоги статті 256 КУпАП. Так, протокол складений у відсутність особи, яка притягається до адміністративної відповідальності, що у свою чергу вплинуло на можливість Надала надати свої пояснення і зауваження щодо змісту протоколу, ознайомитись зі своїми правами, передбаченими статтею 268 КУпАП. Суд враховує доводи прокурора, що конституційні права Надала були забезпечені під час розгляду даної справи. Однак вважає, що такі обставини не спростовують зазначення вищих невідповідності протоколу про адміністративне правопорушення та процедури його складення вимогам закону. Так само суду не надані докази, що такий протокол взагалі був вручений Надалу, оскільки з інформації, наявної у відкритому доступі на сайті Укрпошти, вбачається, що поштове відправлення, яким протокол надсилався Надалу, адресату не вручили. Прокурорка Тетяна Дедюх розповіла, що це рішення суду не передбачає оскарження. Права на оскарження немає. Це не є випадки передбачені пунктом 5, частиною 5 статті 7 Кодексу про адміністративні правопорушення. Нагадаємо, протокол на міського голову Тернополя склало Нацагентство з питань запобігання корупції. НАЗК вказало, що міський голова Тернополя півтора року призначав собі максимальні премії, що становили до 250% його посадового окладу. При цьому він не повідомляв агентство про конфлікт інтересів.